Слава Україні! Ця ніч – це просто колосальна кількість фосфорних бомб. 50 авіаударів, ракети, арта і всього, що може використати варвар проти людства. Хто може відповісти, чому ми сам на сам проти авіації та кораблів? Проти артилерії, яка працює не зупиняючись вже 64 роки. Саме так я не зробив помилку, бо Маріуполь – це день за рік. У мене є питання, хто дав той час Москві, щоб приховати злочини в Маріуполі. Злочини, масштабу яких боїться весь світ усвідомити. Хто дав Орді можливість завозити проплачених пропагандистів в місто, в якому ще недавно було чути щасливий сміх маленьких українців? Назавжди питають, як ви, чи все нормально? Ви чуєте у відповідь, тримаємось, виконуємо наказ, нам важко. Солдати з щастю та мужністю виконують наказ, воюють, тримають оборону. Для всіх військових слова і дія – це одне і те саме, тому нам важко усвідомити, що нам обіцяють, але не діють. Не діють той час, як воїн помирає від отриманих поранень на полі бою. Помирає повільно, помирає під авіаційними ударами в шпиталі. Герой – це наш з вами герой, і ми не в змозі йому допомогти. Я повинен набрати номер матері та сказати «Ні, він не мучився, він помер швидко». Я не кажу, що нам не допомагали, не критикую, не шукаю винних. Я дякую суспільству за підтримку. Без вас про нас, мабуть, не говорили б. Ми знаємо, чим довше гарнізон стоїть, тим ситуація на фронті легша. Тим більше ресурсів ворог витрачає в цьому місті. За цей час армія отримує необхідну кількість озброєння для адекватної відповіді російській Орді. Ми розуміємо та чуємо «тримайтесь». Лише одне питання – скільки ще? Ми приховали приблизну кількість коштів у грошовому еквіваленті, які Орда потратила не на будівництво дитячих садочків, не на будівництво лікарень, університетів, чи просто забезпечила б достойну старість своїм пенсіонерам, а витратила на ведення війни у Маріуполі. Це колосальні цифри. Збагнути логіку війни проти України нормальній людині просто неможливо. Тільки зараз, за мінімальними підрахунками, підбита і знищена ворожа техніка коштувала ворогу 162 мільйони доларів. Бекалі та ковиліти – це 288 мільйонів. За поранених та вбитих на полі бою в Маріуполі влада на Росії мала б виплатити 661 мільйон. А в общем, це 1 мільярд 111 мільйонів доларів, без учета на топливо, екіпіровку, медевак, питання і прочее. Вдумайтесь! Эти деньги равны возможности построить 163 школы, 273 детсада, 12 современных больниц, 32 роддома или 82 аптеки. И это только Мариуполь. Я не говорю об Украине в целом. Не верите в нашу статистику? Спросите свои официальные власти, сколько погибло на крейсере «Москва». И поверьте, что скоро на унитазе, украденном из Мариуполя, будут пользоваться туалетной бумагой из камня. И сумасшедшие будут продолжать смотреть очередную передачу Соловьева. Россия забрала деньги у своих, разрушила будущее своих граждан, послала насмерть своих солдат, чтобы принести разрушение в Украину. Ради чего? Мы никогда не сможем зрозуміти їхніх дій, бо ми є інші. Ми не руйнуємо, ми все життя будуємо та розвиваємо. Сьогодні ми діємо, чинимо опір, лікуємо, рятуємо, надіємось, вмираємо. Ми призиваємо до дій. Армія, воюйте. Воюйте так, щоб окупант не знав пощади. Політики, покажіть, на що ви здатні. Громадяни України, стріляйте, беріть ножі та ріжте, паліть, травіть, винищуйте мерзоту. Донецькі та луганські партизани, ви молодці. Чим більше будете знищувати російського військового майна, БК та техніки, тим менше жертв мобілізованих загине в цій війні. А світ я попросив рішучості, без жодних зволікань, без сумнівів сказати чесно, що ця війна – це не про територію, це геноцид, це знищення народу, який прийняв на себе весь удар. І дякувати Богу ми вистоїмо заради майбутнього наших дітей, заради майбутнього ваших дітей. Ми показали, на що ми здатні і віримо в перемогу. Я впевнений, що ви зробили все можливе, щоб солдати гарнізону Маріуполь побачили своїх рідних, вилікувались від ран та поховали своїх братів по зброї. Щоб діти з підвалів Азовсталі бавилися з батьками на території, де кожну мить не сипляться снаряди. Я закликаю військово-політичне керівництво до рішучих дій по деблокаді
чи евакуації всіх тих, хто 64 роки не діється і вірить в батьківщину. Сьогодні я скажу, не Маріуполь – це Україна, а Україна – це Маріуполь.